Вікторія приходить на роботу о 9-й годині, і сьогодні її третій робочий день. Доброго дня. Доброго дня. Харків'янка досвіду роботи на кухні не має. Каже, раніше працювала швачкою. Кожна жінка вдома готує, все підказує. Дуже радо прийняли свій колектив, все підказали, все показали. Перший день було тяжко, але на другий день я вже йшла без острахов. На роботу Вікторія повинна виходити 4 дні на тиждень. На кухні разом з нею працюють два кухарі. Мої обов'язки входять допомагати кухарю, робити те, що він скаже. Я радо допомагаю, шинкую, нарізаю, підготовлю до того, щоб він далі готував їжу. Вікторія разом із чоловіком та донькою переїхала до Тернополя минулого тижня. Поселитися у місті їм допомогли волонтери. Дуже довго не могли виїхати, бо весь час велись бомбардування. І коли нарешті така нагода сталася, ми поїхали. Перший поїзд сіли, який виїжджав з Харкова, і він привіз нас в Тернопіль. Жінка розповідає, почала шукати роботу одразу, як приїхала у Тернопіль. Сюди її прийняли після одного дня стажування. Це можливість заробити. Приїхали з підвалу. На нас тільки той одяг, в якому ми приїхали. Заощаджень теж не дуже багато, тому потрібна якась надія на те, що ми можемо купувати їжу, одежу. Вікторія розповідає, у рідному Харкові залишилась її мама. З нею підтримує зв'язок щодня. Каже, найбільше бажання зараз – повернутися додому. Щоб всі вижили і якомога більше людей живі, здорові повернулися додому. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.